Йдемо далі. Зерно розбрату. Польща може переглянути своє рішення про заборону експорту українського збіжжя. Про це повідомили у Міністерстві аграрної політики за результатами сьогоднішньої розмови очільника відомства Миколи Сольського з польським колегою Робертом Телусом. Зокрема, сторони домовилися знайти спільне рішення, яке задовольнить обидві країни. Якими ці рішення можуть бути? Чи вдасться домовитися зі Словаччиною та Угорщиною, які в односторонньому порядку не зняли обмеження на експорт українського зерна? Про це зараз поговоримо з Олександром Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні! Доброго дня, тільки Олексій. Героям слава! Отже, розмова двох міністрів, в результаті якої досягнуто домовленості про діалог, пошук компромісних варіантів щодо експорту українського зерна, умова – мають бути враховані інтереси обох сторін. Поки що, звісно, важко уявити, на які б умови Польща пристала, а чи можете їх уявити ви? Як ви вважаєте? Ми чудово розуміємо, і це потрібно доносити до максимальної кількості як геополітичних акторів, так і всередині України і Польщі, що це не конфлікт між Україною та Польщею, як намагаються в тому числі видати це пропагандистські російські ЗМІ. Ми, перш за все, вдячні польській стороні за постійну підтримку України. Як до повномасштабного нападу Російської Федерації, так і під час нього. Польща дійсно є нашим одним із найближчих партнерів, найближчих адвокатів. Вона нам і в військовому плані, і в гуманітарному плані завжди дуже допомагала. Але цей зерновий конфлікт, якщо так його можна назвати, він насправді більше між Польщею та ЄС, між польськими фермерами та Єврокомісією. А Україна, по суті, да, вона просто в контексті цього конфлікту перебуває. Насправді, польські фермери кажуть Брюсселю, що вони в єдиному ринку аграрному Європейського Союзу, і вони мають, кожен усі фермера по всьому території Європейського Союзу, бути в рівних умовах. Тобто, хоч в Португалії, хоч в Італії, хоч в Іспанії, або в Польщі чи Болгарії. А за рахунок того, що як Польща, так і Європейський Союз прийняли рішення про відкриття кордонів українського збіжжя без всякого роду квот, то, звичайно, польські фермери не доотримують відповідного прибутку. І я вже скажу, що за цей період Єврокомісія вже і польським фермерам, і тим фермерам з п'яти країн, які раніше були в мораторії, вони вже компенсували 100 мільйонів євро. Зараз, наскільки я розумію, ці перемовини продовжуються по двом ключовим напрямкам. Перший – це встановлення, так би мовити, квот на експорт на внутрішні ринки цих трьох країн, які добровільно, які самі самовільно продовжили мораторій, навіть без рішення Європейського Союзу і Єврокомісії. І друге питання, знову ж таки, польські і інші ці фермери цих країн будуть продовжувати просити Єврокомісії відповідні компенсації. Я глибоко переконаний, що ми будемо захищати свої інтереси, як ми це робимо. І ми бачимо, що відповідно і Мінекономіки, і Мінагро роблять, і наш уряд в цілому роблять усе можливе, щоб вийти на конструктивний діалог і вирішити відповідно цю проблему в трикутнику – Брюссель, Польща і Україна. Насправді, тільки компромісні, виважені та ефективні рішення в такому форматі насправді дозволять розблокувати експорт українського збіжжя як до Польщі, так і до інших країн, які продовжили самовільно мораторій, і відповідно збалансувати ті необхідні політики. Із заяв польської сторони, як вчора, так і сьогодні,
Путіні лунає те, що вони розуміють усі аргументи як Брюсселю, так і української сторони, і готові йти на нормальний компроміс. З іншої сторони, ми розуміємо, в тому числі, чому десь така жорстка досить риторика зі сторони поляків, перш за все. І тому, оскільки вони наші найближчі партнери, тому це воно для нас десь болюче зі своєї сторони відчувається. Потрібно розуміти, в них політичний процес. І в тому числі знаходяться політичні сили, які хочуть грати, відповідно, на цьому надзвичайно гострому питанні. І хочуть отримати підтримку, відповідно, як фермерів, так і пайщиків в Польщі. Тому до цього питання потрібно відноситись максимально виважено, але чітко розуміти, що інтереси України потрібно відстоювати на всі 100%, на всіх майданчиках і використовувати усі наявні засоби. Абсолютно точно. А от ще одна приємна новина у нас – це результати перемовин зі Словаччиною. Ця країна може зняти ембарго в обмін на відкликання Україною поданої раніше скарги до Світової організації торгівлі. Про це повідомила агенція Reuters з посиланням на заяву Міністерства сільського господарства Словаччини. І ще одна умова – це створення системи торгівлі зерном на основі видачі і контролю ліцензій. На це потрібно чимало часу, до речі. Там тестування, експорт можливий в перспективі, звісно. Чому зміна позиції відбувається так зненацька? Чи можуть впливати на ситуацію якісь треті сторони, спитаю я так вас, пане Олексію, до речі? А от насправді це те, про що ми говорили щойно, це про те, коли ми піднімаємось над ніби двостороннім цим питанням Україна-Польща, і коли ми дійсно починаємо повноцінно і якісно долучати Брюссель і Єврокомісію до пошуку конструктивного діалогу. І от насправді з Болгарією ми бачимо, що цей конструктивний діалог пішов належним чином. Зараз зі Словаччиною також цей діалог пішов, як і з Польщею, про що ми щойно сказали. Просто для розуміння потрібно усвідомити, що фермери в європейських країнах – це зовсім інше, аніж фермери, якби ця країна була поза Європейським Союзом. В Європейському Союзі єдина біржа, єдина політика по агропитанням, і фермери якраз от за рахунок досить великих прибутків можуть купляти собі відповідно нову техніку і заробляти значно більше, ніж якби вони не були відповідно в Європейському Союзі. Але є нюанс, він дуже важливий. От, якщо фермери готові так багато заробляти, вони мають в тому числі підкорятися політики Єврокомісії, Брюсселю. І про це постійно їм нагадують Європейські Раді. Я Раді Європейського Союзу. От, і навіть прем'єр-міністр Болгарії нагадав болгарським фермерам, які почали перекривати дороги, що оті нові трактора, комбайни і нова сільгостехніка, вся вона здебільшого була куплена саме завдяки потужній політиці з боку Європейського Союзу і те, що вони змогли якраз в цій конфігурації отримати ті надприбутки. Тому вони вимушені, тому вони мають підкорюватись в цьому плані політиці саме Європейського Союзу. Абсолютно точно. Принципі, Європейський Союз зрештою і робився для цього, пане Олексію. Абсолютно. Я вам дуже дякую за ваш коментар. На жаль, ви знаєте, в нас вузькі ефірні вікна, ну і тому наш час добіг кінця. Я вас дуже радий бачити. Вибачте, що неправильно спочатку назвав це. Це моя внутрішня, трошки не додивився. Це Олексій Буряченко, підкреслю, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую, пане Олексію. На все добре.